Серіал про Шевченка, подорожі в часі та пригоди опришків – усе це фільми Станіслава Клименка, одного з тих українських режисерів, яких ви навряд чи знаєте, яких навряд чи знає широкий загал. Упродовж останніх років митці, блогери та журналісти активно знайомлять українців із цими забутими іменами. Нині ж у столичному будинку кіна триває вечір, присвячений Клименку, і наша артоглядачка Ліна Чиженіна не могла пропустити цю подію. Коли виходили з зали, якраз там виступала Наталя Сумська, яка знімалася у стрічках Станіслава Клименка. Вона розповідала те, що зазвичай цікаво почути майже усім глядачам. Тобто вона розповідала різні історії про те, як саме знімалися стрічки, як саме вона туди потрапляла. Але зараз я розповім взагалі, хто такий Станіслав Клименко. Він режисер, який, на жаль, зараз забутий, але його ім'я відроджують. Справа в тім, що його стрічки кінця 80-х і 90-х – це такі масові стрічки, які показували тогочасне суспільство, як воно трансформувалось. І також він робив проєкти, які зараз тільки стали надпопулярними. От, наприклад, в нього є серіал про Тараса Шевченка, документальний серіал, і там ведучий Богдан Ступка. Або у нього, наприклад, є різні стрічки про опришків, який називається «Камінна душа». Це один з його найбільш таких відомих фільмів. І опришки, ви всі пам'ятаєте, що влітку ми дивилися фільм «Довбуш», і це один із найпопулярніших, з найкасовіших стрічок. Всі зацікавилися опришками, а от Станіслав Клименко це знімав ще до того, як це було модно. Ну, давайте ми подивимося уривок, яким саме Богдан Ступка був ведучим у документальному проєкті про Шевченка. Ми вирушаємо в життєвий духовний світ великого поета і борця, який став виразником і символом своєї нації. У цій дорозі я, ведучий фільму Богдан Ступка, буду вашим провідником. Дякую. Красно дякую. Відвідувати різні кінозаходи, наприклад, у будинку кіно, дуже класно тим, що ви можете побачити старі стрічки, які наприклад, на Ютубі ви можете знайти у дуже поганій якості. Тут можна подивитися хороші. От нам показували уривок із його стрічки «Дударики». Там йдеться про пастуха, який може зачарувати просто будь-кого. І там зіграли Богдан Ступка, Ярослав Гаврилюк, Наталя Сумська. Музику писав Ігор Поклад. І от, власне, давайте послухаємо, що Наталя Сумська розповіла про те, як вона в цей фільм потрапила. А мені просто, мабуть, пощастило, що у Станіслава дружина пані Ірина була не актрисою, так, Христина? Вона театрознавця. От, власне, тому він мене і взяв, можливо. І тут, правда, саме в тому. Він був позбавлений якогось такого моніторингу. Ну, а на цьому, Василю, ми з оператором Оскаром підемо назад у синю залу. Можливо, нам ще щось розкажуть і покажуть цікавого. До побачення.